кожного року ми збираємо наші подарунки для дітей приблизно таким чином. Ми маємо пакет, на ньому написано, що це пакет адресований Ульянці, котрій 9 років. І йдемо далі збирати наш подарунок. Іграшки, канцтовари та солодощі. У цій кімнаті волонтери, які називають себе помічниками Святого Миколая, збирають подарунки для малечі. Маленька Марійка бере участь в такій акції вже вчетверте. Дівчина каже, їй дуже подобається таке заняття, бо вона допомагає дітям. Збираю подарунки для сім'ї. У цій сім'ї 3 чоловіка. Маленька дівчинка Єва, хлопчик Андрій, якому 10 років, і дівчинка, якій 14 років, Софія. Студентка Оксана займається волонтерством вже давно. Святому Миколаю допомагає 3-й рік. Дівчина хоче, аби кожна дитина у цю святкову ніч повірила у диво та мала подарунок. Многие дети там по разным причинам, у них нету возможности получить подарок, нету возможности осуществить свою мечту. Даже долгожданные эти самые вот маленькие презенты, для них может быть это каким-то таким невесомым желанием, неисполнимым. И ты понимаешь, что ты можешь приложить свою как бы руку к тому, что ты принесешь добро в этот мир и подаришь ребенку счастье. Фабрика Святого Миколая – частина акції «Миколай про тебе не забуде». Вона проходить у Дніпрі 10-й рік поспіль. Подарунок від помічників Святого Миколая – це подарунок від Святого Миколая. Ресурси, з яких ми робимо ці подарунки, нам несуть люди, які проживають у цьому місці, нам несуть організації, які збирають серед своїх співробітників, нам несуть школи, які збирають серед своїх батьків, дітей, які ходять до цих школ. Тому можемо дійсно сказати, що це подарунок від саме Святого Миколая. Акцію організували, аби жодна дитина не залишилася без подарунка у День Святого Миколая. Цьогоріч помічники Миколая рознесуть презенти 2000 дітей Дніпра. Микита Доброславський, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».